Доброго дня, показую котедж у селі Зимна Вода, вулиця Мазепи 2. О, це є кухня. Трошки безпорядок, але не особливо. Це є санвузол нижній, сходи наверх. Це є така кімнатка на першому поверсі. Кімната. І піднімаюсь по сходах. Будинок. Це є спальний будинок. Дивіться, половина. Оце, що я зараз показую. Окрема земельна ділянка. Давайте я так. Ви в кадр не подали. Що? Тут маю таку собачку файну. Так. Вигляд з вікна зараз вам покажу. О, тут є гараж на території того котеджа. Поруч ліс. От ліс видно. Зразу. І сосновий ліс тут є. До дороги центральної, до школи. Буквально метрів 300-200, до садочка так само. Тут гарна інфраструктура. В Зимній Воді гарні дороги. О, тут так собі люди відгородилися. А це є верхній санвузол. Гарна ванна така. І, до речі, наверху ще один, там такі от відкидні сходи, можна вилізти наверх, і там цілий поверх зверху є. Будинок поштукатурений, утеплений. Є ремонт, треба дещо підправити. Бо він робив все років 6 назад. Це є. Так, і зараз ще познімаю з вулиці трохи. Подвір'я. Ще раз кухню показую. О, вигляд з вікна. Дякую. Дякую. Я тут забираю зараз. Бо давайте я ще зніму і тоді ще раз зайду. Зараз я повернуся за хвилинку. Так. Так, це є в нас подвір'я, гараж. Це подвір'я, десь тут орієнтовно 4 сотки є. От як зовні виглядає цей будинок. От є зразу ліс поруч, будинок за парканом. От. До школи, я кажу, буквально метрів 250-300, до садочка і до лісу фактично метрів 100. В лісі гриби є, до речі. Я цей район дуже добре знаю, бо я тут теж неподалік живу. Так, як ви думаєте, яка ціна? А площа будинку яка? Скажіть, будь ласка, яка площа будинку? Площа будинку? Площа будинку. Чого? Так, площа будинку 120 метрів і ділянка орієнтовно 4 сотки. З вами був Любомир Банько, директор агенції нерухомості Real Best.